людину з роботи, щоб подивитися вам в очі. Я знаю, що не ви винуваті в цьому, але я хочу знати, буде хто за це покараний, чого убіжище було відкрите завжди, а сьогодні закрите. Чого питається, де нам захист, де наш захист? Скажіть, будь ласка, де наш захист? Скажіть, будь ласка, де наш захист? Наші простим людям, де захист? Нас нема не бункеров, нас немає бронемашин, нас нема нічого. Я такий скільки ще був. Скажіть, будь ласка, що ти робиш в нашій країні? Тетяна мене називає. Що ти робиш в нашій країні? Скажіть, будь ласка. Я не знаю, що в мене невісточки немає того країні. Це геноцид. Я розумію, що геноцид – це Росія. А що в нас робиться, ви не знаєте? Що в нас робиться? Де наші бомбоубежища? Куди нам ховатися з дітками нашими? Сьогодні день дітей. День дітей, це захист дітей, це захист наших дітей, скажіть мені, будь ласка. Я всю життя проробила як раб, кожен день у день, і це захист моєї країни, це захист моєї онучки. Та не фотографіруйте ви мене, будь ласка. Не фотографіруйте. Садити. Я бідна, нещасна жінка, я всю життя одна роблю. Трьох дітей підняла сама без чоловіка. Можете в тюрму мене посадити? Ну як слідство знає, було закрите чи не закрите? Ну що, ви смієтеся чи здіваєтеся? Як було не закрите чи закрито? Всі знають, що було закрито. Всі було ще закрито. Обходили, всі замки були закриті. Як це слідство буде думати, воно розслідувати? Да нафіг розслідування це? Люди мої милі, ви вдумайте всі слова. Слідство буде, що там його розслідувати? Винних шукайте, винних, хто дав до цього? Хто дав право, сказав, як воно вже з пересердя, не знаю. Про це йде мова, що слідство Охоронник там сидів. Охоронник всередині сидів, люди прибігли, охоронник сидів, тварю та. Щоб мені його привели, я б його задушила. І навіть не пожаліла. Я жінка задушила зразу таку. І все. Винний. За те, що погибла моя невістка, не замовчать, лівий, правий, чи може там завідуща, як мій син говорив, а хтось кричав і жінок, да закрийся вже, як тільки в жінки рот відкрився, сказати таке, закрийся, да щоб кожний, який оце прогул, кожний почувствував, те, що чувствуємо зараз ми. 34, вона була молода, гарна жінка. А тепер немає дитини мами. До дитини ми ховаємо телефон, скажіть. Чи охранника того сволоча, яка закрила цього? І всі говорили, що там половина людей зайшли, а остальні не зайшли. Да брехня все, брехня, брехня. Я вас тут дуже хотіла шукати, побачити. Коли це, що це таке? Що це за брехня? Коли будуть покарані ці сволочі, які сидять на своїй місці? Які правлять, як ми їх поставили, ми їх вибирали. Скажіть, що це таке? Хіба поліклініка закрита, убіжище, яке пілові сутки должно бути відкрите. І вони завжди туди бігали. Закрито, оказується, люди привіли закрито. Як таке може бути? Скажіть, будь ласка. Можна сказати? Можна сказати. От я за... Тільки... Можна сказати? Ви можете мене почути? Не зображаю почути. Я розумію ваші емоції. Ніхто так не зможе зрозуміти. Співчуття, будь ласка, обов'язково зараз. Вони мені не потрібні. Я не думала, що війна таким попитом мене зустріли. Слідство зараз встановить, чи було воно зачинено, чи ні. І тут школа зараз, я тільки ще перевірю. Ну що це таке? Що це таке? Слідство буде узнавати, чи було воно зачинене. Що воно? Не було видно всім було, що воно було зачинене. Рятувальники. Ви послухайте, я на відео бачила своїми очима. Воно було зачинено. На відео було зачинено, я бачила своїми очима. На відео було зачинено замок, один, другий. І слідство